А зараз я маю сказати, що з повноважним візитом з Європарламенту повернувся наш відомий громадський діяч, який має для нас цікаві новини. Єгор Соболєв! Друзі, я був в Страсбурзі, я щойно прилетів звідти. І я просто, ви просто не уявляєте, як в нас закохалася Європа. Це дуже нагадує, коли хлопець і дівчина зустрілися вперше, покохали один одного, а потім розсталися. Це те, що вони всі кажуть про помаранчеву революцію. Але тепер зустрілися знову, вже дорослими людьми, жінкою і чоловіком, і зрозуміли, що кохають один одного ще більше. Не тільки депутати Європарламенту, прикордонники, офіціанти, таксисти, будь-які люди, які в будь-якому європейському місті бачать український прапор, підходять і кажуть, ну як ви, тримайтеся, you should win. Що означає, ви маєте перемогти! Ми подарували депутатам Європарламенту три прапори з Майдану, які підписали люди, що їх тут носили. Вони подумали і в цю ж секунду передали мені подарунок, який я привіз. Вони все розуміють, вони страшенно підтримують, вони страшенно переживають, вони закликають бути мудрими, але сильними, спокійними, але небайдужими. Вони кажуть, зробіть собі нормального президента, зробіть собі нормального міністра закордонних справ, і ваш шлях до Європи буде таким швидким, з яким Беркут буде скачуватися з ваших барикад. В них немає жодних сумнівів після того, що ми зробили, жодних сумнівів, що Україна – це... Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Її такі отакою зробили, робимо і будемо робити ми. Красива і тепла штука, чудова, вигідна. Добрі друзі, як казав великий Симоненко, на світі законів немало, та я нагадаю один. Щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Але в штормову годину, як море породить гнів, потрібна зайва краплина. Щоб вийшло воно з берегів. І я бачу, що це море вийшло. Це море – це ви. Це наша мільйонока національна українська сім'я. За підтримки всіх братніх народів всього світу. І я запрошую до мікрофону цікаву інформацію. Ще одна.